Вітаю! 19 на годиннику і це новини на ЮА Житомир. В студії Олена Ваховська. До підприємців, які сьогодні біля Офісу президента брали участь у акції проти законопроєкту про впровадження касових апаратів, ніхто не вийшов. Про це та про подальші дії представників малого і середнього бізнесу розповів Сергій Доротич, голова Всеукраїнської громадської організації захисту підприємництва. На жаль, зустрічі з президентом не відбулося. Будемо переходити до політичні консультації з протестними верствами населення щодо вжиття заходів для збереження спрощеної системи оподаткування, в тому числі з політичними опонентами існуючого політичного режиму. Подальше це політичне протистояння. Це один з варіантів після консультацій з нашими оплічниками і партнерами. Нагадаю, представники малого та середнього бізнесу Житомира разом із підприємцями з інших міст України сьогодні вимагали скасувати запровадження касових апаратів в їхній роботі. Про те, як проходила акція, розповів з місця події житомирський підприємець Сергій Зайцев. Мірна акція протесту, як біля адміністрації президента. Хлопці розійшлися по всім місцям, де може влада заїхати чи виїхати, для того, щоб донести свої позиції. Так званий спецпідрозділ поліції, без опознавальних знаків, тільки з номерами шевроном на спині, почали піднімати хлопців, які сиділи на ковриках. Після цього почали газом травити. Три людини зараз знаходяться в скорій. Хлопцям оказують першу допомогу, тому що газом були забризгані прямо напряму літа. Ніякої згоди немає, нам стало відомо тільки, що пані Маркарова, потім Арханія, пан Варланов і ще хтось там з представників економічного блоку, вони пішли в адміністрацію президента на якісь перемоги. Спецслужби провели мимо протестуючих, але до нас так ніхто і не вийшов. Почалися акції репресії по відношенню до підприємців. Ми не знаємо, по якому питанню, чи по нашому питанню, чи по другому. Наших представників нікого не запросили. Житомирські правоохоронці встановили, що водій автомобіля, який збив велосипедиста поблизу села Клічин, ймовірно, їхав на автівці «Форд Мондео». Про це розповіла пресофіцерка Нацполіції області Ольга Номарчук. За її словами, водія, який покинув місце аварії, та його автомобіль наразі розшукують. Нагадаю, аварія сталася зранку 3 листопада. Водій збив 43-річного жителя села Калинівки, який загинув на місці події. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, працівники якої здійснили огляд місця пригоди. Також за виявленими частинами та уламками від транспортного засобу вдалося встановити, що це міг бути автомобіль, ймовірно, «Форд Мондео». Фатальна дорожньо-транспортна пригода сталася уранці 3 листопада, близько 8 години ранку, на автодорозі Житомир-Ливків поблизу села Клічина. Попередньо встановлено, що водій автомобіля скоїв наїзд на 43-річного жителя села Калинівки, який рухався велосипедом по дорозі. Внаслідок цієї ДТП велосипедист отримав травми, що виявились несумісними з його життям. Чоловік загинув на місці пригоди. Усі обставини цієї ДТП, а також особу водія Керманича, який залишив місце пригоди, у рамках розпочатого кримінального провадження наразі встановлюють правоохоронці. Житомирянка Галина Клімюк понад 30 років працює черговою по вокзалу станції Житомир. Вона ветеранка праці та наставниця молоді. Про особливості своєї роботи сьогодні вона розповіла нашому кореспонденту. Нагадаю, 4 листопада в Україні відзначають День залізничника. Залізничником я стала, скажімо, випадково, але ще в юності задивлялась на працівників вокзалу, потім вступила, навчалася. Я закінчила залізничне училище, а потім навчалася в інституті залізничного транспорту. І прийшла працювати на залізничний вокзал. І наставники у мене були також хороші, тому до колективу я звикла дуже швидко. Робота моя складається дуже з багатьох аспектів. Все, що стосується залізничного вокзалу, всі правила, всі положення, всі вимоги контролюються черговим по вокзалу. Вирішуються різні проблеми, різні питання. Якими якостями? Ну, терпінням, доброзичливістю. Ми і по перону часто ходимо, і холодно взимку,
і в дощі ми там ходимо. І складність ще в тому, що ми повинні розуміти людей, яка б людина не прийшла, але ми повинні бути врівноваженими, вислухати, допомогти. Кого треба, може заспокоїти. Розчарування були за стільки років, звичайно, але щоб все закінчити, кинути роботу і перейти на другу професію чи в другу сферу, такого не було. Я свою професію люблю, тому що я спілкуюся з багатьма людьми. Я розумію людей, я так думаю, що я їх розумію. Я їм стараюсь допомогти. Ну і за стільки років і до колективу привикла, і своїх людей люблю в колективі також. В професії хотілося б, щоб було трошки покращення умов нашої роботи, щоб люди ставились більш з повагою до працівників залізничного транспорту, ну і щоб нам підвищили чуть-чуть хоча б зарплати. Задоволення отримуємо, особливо, коли в тебе виходить допомогти людині, яка звернулася. Моє життєве кредо – це творити добро, надавати допомогу людям і старатися вирішувати їх проблеми. Ті, які ми можемо вирішити, щоб в Україні був мир – це перша моя мрія. Щоб люди були більш спокійніші, щоб більше посміхалися, більш ми відносились краще один до другого. У Житомирській області тривають зйомки ігрового документального фільму «Корольов». Режисер-постановник Петро Авраменко розповідає, що фільм про життя конструктора космічних кораблів Сергія Корольова знімають за фінансової допомоги міської ради. На знімальному майданчику сьогодні побував наш кореспондент Леонід Харшан. Давай, почали. Сьогодні зйомки відбуваються неподалік Житомира у Сінгурівському будинку культури. Історичний фільм взагалі складно знімати, тому що вже не залишилося фактично тих таких місць, але ми так намагаємося, і от саме підійшло сюди. До речі, прекрасна будівля, гарно за нею доглядає, так що вона нам неабияк підходить. Зараз ми знімаємо сцену, це зустріч Корольова з Туполєвим. Той момент, коли вже Корольов склав свою дипломну роботу, його вітає Туполєв, і саме зустріч з Сандером, тому що вони познайомилися з Сандером, і далі, в принципі, це знайомство з Сандером і дає далі їхній розвиток з приводу ракетобудівництва. Сандер – це та основна, в принципі, людина, яка й придумала двигун до цієї ракети. Я не професійний актор і пересторога, що не впорую, звичайно, до сих пір вона є. Але Петро Авраменко, режисер, сказав, що я впораюсь і що це кіно, тут нічого страшного нема, тут є можливість завжди перезняти. Ну, таким чином говорили і зараз працюємо над цією ролью. Я граю роль Туполєва, авіаконструктора. Я знімався вже в кіно, але цікаво тим, що заглиблююся в якісь історичні дані, історичні персонажі. Ну, от Туполєв один із них. Це все цікаво, це потрібно переживати, це стан душі. Поняли? Тепер дивіться, тільки вони, тільки приходять до Я вчитель сінгурівської школи, вчитель математики. Ну, але коли зателефонували, запропонували взяти участь в зйомках, то з радістю погодився, тому що сама атмосфера, сам процес, все це цікаво. Я в такому ніколи не був, тому чому би і не спробувати. Оце і погроб. Зйомки фільму ми завершимо до Нового року. Ми вже дивимося по графіку, ми, в принципі, співпадаємо з тим, що ми запланували собі. Завтра будемо знімати в Бердичеві, будемо знімати Бутирку, навіть Лубянку, Допрос. Потім у нас залишаються вже сцени в самому музеї космонавтики, і у нас залишаються зимові сцени, коли він повертається з Колими. Коли запланована прем'єра фільму? Я не буду наперед казати, тому що тут все залежить буде тепер від монтажу, тому що ще дуже-дуже багато роботи. Третє загальнокомандне місце та 17 особистих перемог привезла збірна команда двох клубів з Житомира – «Додзьо» та «Саторі» із міжнародних змагань з карате. За словами головної тренерки «Саторі» Лариси Капустіної, у змаганнях брали участь 30 команд із 5 країн світу. Проходили вони у Польщі 2 листопада. Сьогодні о 10-й годині спортсмени повернулися до Житомира та дали інтерв'ю нашій кореспондентці Антоніні Тугас.
Ми приїхали з Польщі. Це був мій перша медаль за кордоном. Були дуже сильні суперники. Але ми змогли перемогти поляків, стали на третє місце із 30 майже команд. І є особисті перемоги. Перше місце, першу медаль я отримав за те, що я дрався в фіналі з поляком. На останніх секундах я забив так званий імпон, це типу трибала забив в голову. Друге місце за, так сказати, бой з тінню. У мене участь була дуже, як для мене дуже успішно, задоволений цими двома категоріями, цими двома медалями. Давай, Кія. На даному турнірі були представлені більше ніж 30 клубів та біля 5 стран. Українська федерація карате в составі 3 клубів зайняла перше командне місце. Польща клуб, хазяїн турніру, зайняв друге, і наші два клуби Саторі та Додзьо разом зайняли третє місце в загальному заліку командному. Турнір організований на дуже серйозному рівні, дуже сподобалась організація, сильна конкуренція. І наші діти, наші спортсмени виклались на всі 100. Але моє враження було, суддівство було предвзяте. Деякі моменти були такі, що я сама була суддею і добре знаю правила, і деякі моменти були такі взагалі незрозумілі, коли вони не хотіли просто давати бали спортсменам. Просто не хотіли і доводили до хантея, і хантей поляки, судді поляки кидали за своїх. Хантей – це рішення суддів, коли рахунок рівний, тобто 0-0, то за рішенням суддів, тобто хантей, вони викидують флажки, хто за кого, хто вважає суддів, хто був кращий. Саме головне – опит, чесно, тому що для спортсмена те, що ти приночуєш на тренуванні, це зовсім дві різні речі. Виходиш на татамі, в тебе такі очі бувають, ступор, а тут ти вийшов, все, що хотів, виконав, зарядився. Тобто ми добилися, скажімо так, висот, зарядилися на чемпіонат України. І будемо працювати далі, йти до перемоги і старатися займати чим більше перших медалей. Ми зараз готуємося до чемпіонату країни. Це найвідповідальніший турнір, до якого ми готуємося рік. Це по чемпіонату, офіційний чемпіонат, відбір у збірні всі, по молоді, кадетам, юніорам та дорослим. Він відбудеться в Києві 16-17 листопада. Хто є? Спортсмен! Ви молоді! Я молоді! У ці хвилини житомиряни зібралися біля головного управління Нацполіції, аби долучитися до всеукраїнської акції «Рік без Каті». Торік, 4 листопада, в лікарні померла радниця Херсонського міського голови Катерина Гандзюк. У липні жінку облили сірчаною кислотою біля її будинку. Кілька місяців вона провела в лікарні та перенесла понад 10 операцій. Біля будівлі Нацполіції у Житомирі наразі перебуває наш кореспондент Дмитро Поліщук, який розповість, що відбувається під час акції «Рік без Каті» у Житомирі. Так, дякую, Олено. Дійсно, зараз ми знаходимося біля приміщення обласного управління національної поліції у Житомирській області, куди прийшло кілька десятків людей із свічками, із лампадками, із плакатами, закликом поліції дійсно розслідувати вбивство Катерини Гандзюк. Зараз ви бачите це на своїх екранах. І поруч зі мною один із організаторів акції у Житомирі, Владислав Пучич. Владиславе, я вас вітаю. Розкажіть, скільки людей сьогодні долучилося до цієї акції у Житомирі? І основний меседж цієї акції, що ви хочете сказати цією акцією і до чого закликати, зокрема, правоохоронні органи, оскільки зараз ми знаходимося безпосередньо біля будівлі обласної поліції. Власне кажучи, сьогодні в Житомирі, як і по всій країні, проходить акція «Житомир рік без Каті». Ми всі вийшли
І хочемо запитати, чому не розслідуються подальше, чому не встановлюються замовники вбивства, чому не притягуються ці люди до відповідальності. І, власне кажучи, зараз кілька десятків людей у Житомирі, там і сотні, можливо, тисячі по всій країні, по всьому місту, які говорять про те, що на активістів нападають, активістів б'ють, і ніхто не несе за це покарання. А власне, коли президент у своїй промові під час передвиборчої кампанії апелював до того, що Петро Порошенко, будучи президентом, не сприяв абсолютно слідству і покаранню винних. А разом з тим, уже президентом досить довгий час в країні є Володимир Зеленський. Наше питання знову ж таки до президента. Ми вимагаємо, щоб це розслідування продовжувалося, щоб були встановлені замовники вбивства, а щоб була створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, яка по цей день не створена і розслідувала ці вбивства. А ми це вимагаємо, і ми будемо продовжувати це вимагати і надалі. Дякую, Владиславе. Зазначу також, нагадаю, що сьогодні минає рівно рік після смерті херсонської активістки Катерини Гандзюк. І зараз у 40 містах України, зокрема і у Житомирі, відбувається акція «Рік без Каті Гандзюк». Активісти приходять до будівель обласних поліцій у своїх містах і, відповідно, вимагають справедливого розслідування вбивства активістки. Студія. Замовник убивства Катерини Гандзюк міг бути не один. Про це напередодні сказав заступник начальника головного слідчого управління Служби безпеки України Віталій Маяков. Проте прізвищ правоохоронці не називають. До відповідальності притягнуто 5 осіб. Це так звана група Торбіна – безпосередні виконавці. Вони дістали від 3,5 до 6 років позбавлення волі. Ігоря Павловського, колишнього помічника нардепа Миколи Паламарчука, заарештували рік тому. Його підозрюють у причетності до нападу. Він, за версією слідства, знав про замах, але приховував це. Кримінальний авторитет Олексій Левін, якого слідчі вважають одним з організаторів злочину, перебуває в розшуку. Він виїхав з України. Голова Херсонської облради Владислав Мангер, який може бути замовником нападу на Катю Гандзюк, за рішенням суду вніс заставу. Це майже 2,5 мільйони гривень. Слідство щодо Мангера припинено 16 липня. І наразі це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимось у наступних випусках. За інформацією синоптиків, завтра, 5 листопада, у Житомирі та області буде хмарна погода. Уночі очікується дощ, вдень опадів не прогнозують. Вітер південно-західний до 5,5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 11 до 13 градусів вище нуля, вдень від 13 до 14 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 13 до 14 градусів з позначкою плюс, вдень від 14 до 15 градусів тепла.